Андрій каже, що живе поруч із новим спортивним майданчиком, та тепер у нього і його друзів є де погратися. Раніше мені дуже було скучно, а зараз тут діти приходять, і ми тут гуляємо кожен день вечір. Максим Кушнірук розповів, що 2022 року з мамою виїхала до Кирятівки з Херсона. Зараз в Херсоні війна йде, то стріляють. На цьому майданчику більше всіх подобалось цей футбол. І всякі там качелі, гойдалки. Ми сюди ходимо кожного дня гратися на майданчик. Мені подобається тут саме більше – це карусель. Мені тут з подругою дуже весело проводити час, бо я переїхала сюди з Кисельівки, там бомбили нас, нам дом розбомбило. Будували майданчик близько 3 місяців, починаючи з травня 2024-го, говорить двоюрідна племінниця Сергія Гусіді Анастасія. У нас була така задумка зробити, втілити в мрію бажання нашого Сергія, який хотів завжди зробити для дітей майданчик. Ну, як потепліло, ми почали все робити, ямки, все забори самі. Робили вся наша велика родина, сусіди, дякуємо їм велике, наші друзі, родичі, допомагали всіх, чим міг. Пісок нам привозили безкоштовно, землю люди, допомагали з сваркою, фарбували. Тетяна Гусіді не говорить, скільки коштувало обладнання для дитячого майданчика. Каже, що витратили гроші, отримані від держави після загибелі Сергія. Це вічна пам'ять про мого сина, вічна пам'ять про нас. Ми поки живі, поки про нас пам'ятають. Ми підемо на той світ, про нас теж буде пам'ять. Вічна пам'ять моєму сину. Він любив дуже дітей, школу, сміх дітей. Це його радість, це його ліки були. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.